Нещодавно Міністерство освіти затвердило всеукраїнський експеримент із медіаосвіти на 2017-2022 роки. Мова йде про масове впровадження медіаосвіти у навчальних закладах у більше ніж 150 навчальних закладах по всій Україні. І сьогодні ми попросимо більш докладно про це розповісти гостей нашої студії. Зокрема, сьогодні до нас завітали заступник директора з виховної роботи Миколаївської загальноосвітньої школи номер 25 Лідія Вікторівна Федчак. Вітаю вас, Лідія Вікторівна, в нашій студії. Ви сьогодні вперше, і ми дуже раді, що ви до нас завітали і докладно нам розкажете про ті зміни, які, зокрема, відбуваються і в сфері медіаосвіти. Доброго дня! А також до нашої студії завітала учениця загальноосвітньої школи номер 25 міста Миколаєва Віолетта Антоненко. Вітаю вас, Віолетто! Здравствуйте! Отже, пропоную, щоб ви, Лідія Вікторівна, почали нашу сьогоднішню розповідь про те, що це за, про що йде мова, медіаосвіта у школах. Що мають знати з цього приводу і школярі, і їхні батьки? Ну, перш за все, використовуючи нагоду таку, напередодні 1 вересня, я хочу привітати всіх з цим чудовим святом. І, звичайно ж, хочеться побажати, щоб новий навчальний рік був для всіх, і для вчителів, і для батьків, і для учнів цікавим, успішним, результативним. Я хочу побажати учням цікавих уроків, успіхів, а вчителям творчого педагогічного натхнення, батькам задоволення від досягнень своїх дітей. Нехай навчальний рік буде для всіх успішним, благодатним, щедрим на нові здобутки. Я хочу сказати, що Миколаївська загальноосвітня школа номер 25, як і інші навчальні заклади міста Миколаєва, завжди знаходиться у пошуку нового. І, звичайно ж, час вимагає від нас, щось нового. Не можна стояти на місці. Ми розуміємо, що нова українська школа – це, перш за все, формування тих компетентностей, які дозволять нашим учням стати активними, творчими, самодостатніми, успішними. Ми розуміємо, що наші діти повинні бути професіоналами, закінчивши школу, знайти себе у цьому світі. І, звичайно ж, ми, вчителі, повинні допомогти їм у цьому. І наш педагогічний колектив завжди знаходиться у пошуку нового. Ми вирішили, що в цьому навчальному році ми повинні створити щось таке, що об'єднає весь педагогічний колектив, батьківську громадськість, наших учнів. Ми вирішили, що це повинно бути перш за все те, що актуально і дуже важливо. На наш погляд, це саме центр журналістики, студія журналістики. І ми вважаємо, що сьогодні саме люди, які в цій сфері можуть швидко, мобільно відтворити і передати все те, що відбувається в навколишньому світі. Ми хочемо навчити цьому наших діток. Ми хочемо, щоб вони, починаючи з самого простого, змогли потім висловлювати свою думку, могли бути активними учасниками всіх суспільних процесів. А починати цьому треба уже зараз, починати треба в школі. Тому творити сьогодення школи, міста, області і взагалі своє майбутнє треба починати зараз. І саме це така змога буде через студію журналістики. Ми сподіваємося, що така студія допоможе долучити до навчального процесу представників і ЗМІ, і експертів, і медіапроєктів. Тобто ми зможемо вийти далі за рамку школи, і, звичайно, ми сподіваємося, що це буде та освітня студія, яка і дасть теоретичну підготовку, і досвід практичної діяльності, обґрунтує дитині її вже майбутню професію, можливо. Діти матимуть можливість спочатку висвітлювати ті процеси, які відбуваються в школі. Ми сподіваємося, що це буде їм цікаво. Це будуть і шкільні новини, і, звичайно ж, маленькі відео,
Ми сподіваємося, що потім це будуть вже великі фільми. Ми спочатку, звичайно ж, будемо презентувати себе. Це дуже важливо. Але треба йти і далі, презентуючи себе, презентуючи свою роботу. Звичайно, виходить вже на більш такий високий рівень. Це вже в майбутньому. Ми зараз тільки починаємо цю роботу. Но ми сподіваємося на те, що вона буде результативною. Так, і я хочу побажати вам у цьому успіху, адже справді це велика відповідальність, в першу чергу, і на вчителях, і адже ці діти, яких зараз ви навчатимете у студії журналістики, формуватимуть український медіапростір уже буквально в найближчому майбутньому. І докладніше про те, як працюватиме школа журналістики, а хто там може навчатися, нам розкаже Віолета Антоненко, учениця, і ваша учениця, так? Так, учениця нашої школи, так, і, яка вже має певні успіхи. Так, зараз Віолета є представником прес-служби сектору культури Вітовської райдержадміністрації. Отже, будь ласка, Віолето, розкажіть, в чому ваша роль як керівника цієї студії, я правильно розумію? Да, правильно. Я являюсь руководителем Нечаянской студии журналистики, которая находится в селе Нечаяне, и, соответственно, в школе номер 25. То есть в студии журналистики мы будем рады слышать не только ребят, пишущих информационные тексты, но и всегда позитивно отнесемся к художественным текстам, современной поэзии и прозе. Студия журналистики, в первую очередь, рассчитана на учащихся с целью привлечения их к общественной жизни, умение излагать свой поток мыслей, как в речи, так и текстах, не мыслить стереотипно и избавляться от всяческих штампов в речи, то есть не использовать их ни в текстах, ни в речи, оценивать любую ситуацию объективно, что необходимо не только для журналистской деятельности, но и для жизни в обществе. Новым подходом к детям является и анализ их интересов современного мира, где имеет право быть и искусству, и информации. То есть в Николаеве достаточно много талантливой молодежи, но из-за жестких рамок образования они реализуют себя в негативном русле, не раскрывая свои творческие таланты. Вот, то есть в студии журналистики будут присутствовать известные николаевские журналисты, которые будут показывать мастер-классы. Также возможны экскурсии на телевидении, то есть где ребята смогут себя попробовать в роли режиссера, монтажера и получить ответы на все вопросы. Також ще хочу уточнити, Лідія Вікторівна, це навчання в студії, воно безкоштовне? Безкоштовне, звичайно, тільки безкоштовне. Можуть навчатися учні лише вашої школи чи ті, хто бажає? Ми запрошуємо, звичайно ж, учні нашої школи, але ми запрошуємо всіх бажаючих. Ми вважаємо, що студія журналістики при 25-й школі може бути відкритою для всіх. Це можуть бути учні і тих шкіл, які знаходяться поруч. А якщо є можливість, потреба, то будь ласка, ми запрошуємо всіх учнів шкіл. Будь ласка. Ми вважаємо, що ми обов'язково, звичайно ж, будемо себе показувати, рекламувати, але ми будемо говорити про ті потреби, які є загальними для всіх. Тому ми будемо говорити про інші школи, взагалі про проблеми, які зараз є в суспільстві. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих, звичайно. А як уже знають учні вашої школи про це? Тобто як вони сприйняли цю інформацію? Чи є бажаючі вже зараз навчатися? Ми дуже активно про це говорили в минулому навчальному році. Звичайно, ми визначилися з тим, що потрібно дітям. І ми бачимо, що є діти, які цікавляться технікою. Звичайно, для них буде теж робота в нашій студії. Значить, є діти, які хочуть писати. Є діти, які малюють. Тобто, кожному знайдеться саме його, за його натхненням, за його талантами знайдеться робота. А тобто спочатку це мають бути на початковому етапі якісь майстер-класи, де дітей будуть навчати, так, як саме писати там текстові матеріали, можливо, матеріали для радіо робити, так, для телебачення. Так. А потім уже практично ці знання діти будуть самі застосовувати. Обов'язково. Ми взагалі-то вважаємо, що теорія – це без неї нікуди, але більше треба практичного. Саме практичне – зацікавити дітей, зробити все, щоб вони зрозуміли, що це те, що вони можуть самі зробити. Так,
І також хотілося б почути ще ось, у вас вже є якісь, наприклад, теми, над якими ви працюватимете? А вот в Нечаянном я уже проводила пару тем. Изначально мы говорили на патриотические темы. Это как раз была неделя, когда проходил День независимости Украины и День флага. Мы говорили и писали об этом, даже на эту тему брали интервью. То есть детки в Нечаянном очень активные. Вот, следующей темой была кодекс журналиста, то есть детям также понравилась эта тема. А следующее хотелось бы рассказать о штампах в речи и стереотипах в обществе и в журналистике. Я думаю, это будет достаточно интересно детям. Ми плануємо запропонувати дітям, як я провів свої літні канікули. От це буде, звичайно ж, перше таке цікаве завдання для них. І я так думаю, що вже деякий певний досвід мають наші учнівські колективи, тому що вже в минулому році були цікаві заходи, коли дітки розповідали про професії своїх батьків. Ми хочемо скомпонувати, зробити таку програму. Я думаю, це буде дуже цікаво. Я думаю, що можна нам розповісти, звичайно, і про наших випускників. Тому що школа, 25-та школа, це одна із саме таких старих шкіл. І, звичайно, в нас вже багато чого накоплено. Наші випускники – це наша гордість. Розповісти про них. Розповісти про вчителів, династії вчительські, які працювали і працюють зараз в навчальному закладі. Тобто у нас багато планів. Я думаю, що треба, перш за все, спланувати, продумати і натхненно розпочати. Так, тобто ви будете, мабуть, виходити із рамки, щоб висвітлювати не лише події школи, не лише ті події, які пов'язані з життям вашої школи, так? А можливо і надалі це вже будуть і якісь історії з життя міста? Звичайно, звичайно, тому що ми починаємо, ми всі любимо рідну школу, рідне місто. Ми всі громадяни нашої держави, і, звичайно ж, починаючи роботу, ми будемо розширювати діапазон тем. Ми не можемо обминути те, що буде стосуватися, звичайно, нашого міста, рідного краю, нашої України. І, можливо, ще Віолетта, ви нам додасте. Так, я би хотіла ще запитати, ось для того, наприклад, щоб зробити радіоматеріал, телевізійний матеріал, потрібні технічні засоби, наприклад, там диктофон, відеокамера, чи зараз вже можна на телефони все це знімати, записувати, тобто завдання нібито як полегшується. Чи це насправді так? Чи можливо... К проєкту студії журналістики був підключений Махотин Олександр Олегович, він буде допомагати з технікою, тобто з оборудованням, і Віктор за відео. В том, чтобы дети смогли участвовать в программах, вот. А с техникой пока туго. Звичайно, будемо звертатися до наших депутатів, до батьків, але потрібно показати, що дійсно це буде корисно для дітей. Тому, може, на початку будемо обходитися тим, що ми маємо, може, свої телефони, ті фотоапарати і те, що ми маємо при собі, але, звичайно ж, будемо, маючи результат, звертатися до людей, які, напевно, нас підтримують. І будемо сподіватися, що буде в нас таке технічне обладнання, яке вже там буде відповідати якомусь певному рівню. Зараз поки що його немає, але ми повні ентузіазму. Я також вважаю, що головне, що є бажання робити щось, а потім уже сподіватимемося, що все ж ця ситуація покращиться і знайдуться люди, які би в цьому допомогли. А також щось у Віолетти. У вас вже є, Віолетта, досвід написання матеріалів, так? Так, я 4 роки взагалі займаюся інтернет-журналістикою, а останні 2 роки я займаюся моїм куратором Марією Борисовною Полупановою. Це руководитель школи журналістики в Корабельному дитячому центрі. Тому вона передала мені свій опит, свої знання. Іменно благодаря її познанням я так быстро сориентировалась в сфере журналистики. То есть у меня какой-никакой опыт есть. И мы дуже сподіваємося, що керівники наші Віолетти теж нам допоможуть. Вони не відмовляються від цього, вони тільки за. Ну і Віолетта, звичайно, маючи досвід, і наші старшокласники, які теж підтримують нас. Тобто ми сподіваємося на те, що наші проекти, медіапроекти, будуть результативними. Так,
так, і вам, мабуть, вже є чим пишатися, тому що ось Віолета, ну, здавалось би, що учні вже формують український медіапростір, так, який є зараз, тому що скільки матеріалів, ну, от у мене Віолета в друзях на Фейсбуці, тобто стільки матеріалів, якими вона ділиться, ну, я не знаю, чи може ще хтось із учнів похвалитися. І ось, ну, Віолето, ще розкажіть нам ось про цю роботу. Ви вже зазначали, що це у селі Нечаяне Миколаївського району є та школа. Тобто виходить, що спочатку там було створено цю школу, а потім уже ви вирішили цю ідею впроваджувати і в місті. Одна із мам, вона увиділа пост о студії журналістики на сторінці Facebook. Ізначально вона хотіла водити свою дівчинку в школу, ну, то есть там организовать. Потом она предложила такой вариант. У них в селе достаточно много активных детей, которые всегда просятся быть ведущими на мероприятиях, которые проходят в селе. Поэтому она предложила организовать там студию журналистики в Доме культуры. То есть глава села дал на это добро. Также нам будут там помогать местные журналисты, местные газеты. Вот, то есть вот так появилась идея там организовать, но изначально база это вот при школе. А тобто ви ще тільки так само, так, з 1 березня починаєте, чи вже... В школі з 1 числа, а в селі вже було кілька занятий, вже і була практика, вони, дітки, брали інтерв'ю, цепляються за кожне слово, тому у них велике майбутнє, вони способні. І ось час нашої передачі добігає кінця. На останок, на традицію, заключне слово. Тому, Лідія Вікторівна, будь ласка, що би ви хотіли ще, можливо, звернувшись до школярів, до батьків, можливо, побажати щось, і, можливо, якщо якусь контактну інформацію залишити, можливо, чи номер телефона? Так, я би хотіла продиктувати наш адрес. Це вулиця Защука, 2, мікрорайон Центрального ринку, це де знаходиться 25-та школа, і номера, по яким можна буде зв'язатися і все уточнити. 066-00-30-687. 097-101-75-89. Ми завжди раді бачити. Звичайно, і ми запрошуємо всіх учнів мікрорайону, батьків підтримати нас. Ми сподіваємося, що це буде дуже корисно, дуже цікаво і актуально для наших діток. Дякую, пішного навчання.